Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Доплати до пенсій у червні 2023 року. Кого торкнуться зміни та чи очікувати ще на перерахунки? Про це сьогодні поговоримо з заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Добрий вечір, пані Наталі. Відразу розпочнемо статистики, скільки пенсіонерів у Дніпропетровській області і який середній розмір пенсії. Так, станом на 1 червня в Дніпропетровській області знаходиться 886 тисяч пенсіонерів. Середній розмір пенсії по області – це 5830. Якщо порівнювати із середнім розміром по Україні такий середній розмір складає 5240. Тобто середній розмір в області у нас майже на 600 гривень вище, ніж по Україні. До слова, у травні Пенсійний фонд України виставив статистику, де показав, скільки українців отримують який розмір пенсії. Виявилося, що найбільше пенсіонерів отримують пенсію від 2 до 3 тисяч гривень. Ситуація виглядає наступним чином. Майже 10% пенсіонерів в Україні отримують понад 10 тисяч гривень. Понад 23% – від 5 тисяч гривень. 15,3% – від 4 до 5 тисяч. 21,3% – від 3 до 4 тисяч гривень. 29,8% – від 2 до 3 тисяч. І менше 1% – 0,6% – до 2 тисяч гривень. Це загальні дані по Україні. Якщо брати Дніпропетровщину, от найбільший відсоток пенсіонерів отримують який саме розмір пенсії? Якщо брати в порівнянні, я б зупинюсь на деяких позиціях, ті, які ви озвучували, відсотки пенсіонерів в залежності, тобто ті, які отримують пенсію в різних діапазонах. Якщо говорити і те, що ви назвали, що найбільше пенсіонерів по Україні отримує пенсію від 2 до 3 тисяч гривень, то та статистика, яка є в нас в області, це найбільший відсоток 30%. У нас 30% пенсіонерів отримують пенсію від 5 до 10 тисяч гривень. І якщо говорити про розмір пенсії понад 10 тисяч, де прозвучало, що майже 10% по Україні отримують таку пенсію, у нас практично майже 13%. Тобто ситуація краща, чим ситуація по Україні краща. В цілому. Якщо теж для порівняння, найвищий відсоток по Україні ви озвучили 29, майже 30%, це у розмірі від 2 до 3 тисяч. У нас такий розмір пенсії отримують практично 23%. Але, як і попередньо я говорила, що в нас і вищий розмір пенсії, середній розмір пенсії, більше на 600 гривень, ніж по Україні, то, звісно, і по-різному розподіляються категорії пенсіонерів, які отримують відповідні пенсійні виплати. От наприкінці минулого року у засобах масової інформації повідомлялося про те, що у 2023 році будуть заморожені перерахунки та підвищення пенсії. Втім, ми бачимо, що попри війну Пенсійний фонд здійснює такі перерахунки, які вже відбулися станом на тепер. Ну, почну з того, які перерахунки в цьому році не відбулися. Ті, що ми проводили останнім часом двічі на рік, це коли змінювався розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, і для осіб, які втратили працездатність. На сьогоднішній день саме в 2023 році законом про державний бюджет України не передбачалося зміни розміру прожиткового мінімуму. Але ті перерахунки, які передбачені законом, в першу чергу законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, уже проведені, ті, які передбачені. По-перше, це такий, можна сказати, масштабний перерахунок, який проводиться щороку з 1 березня. Це індексація пенсійних виплат.
І не був винятком і цей рік. З 1 березня проведено індексація пенсійних виплат. Була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, було визначено коефіцієнт цієї індексації, тому що в кожному році він різний. В цьому році такий коефіцієнт індексації складав 1,197. І проведено перерахунки були з 1 березня майже по області, я називаю цифри по області, майже 840 тисяч пенсіонерів. Середній розмір підвищення був 678 гривень, але цією постановою було визначено, що мінімальний розмір підвищення встановлювався 100 гривень і максимальний не повинен був перевищувати 1500 гривень. Тому і ті пенсіонери, яким пенсії були призначені у 2020-2022 роки, вони отримали тільки 100 гривень, оскільки їхня заробітна плата була більша, ніж та, яка підлягала індексації. Тому перерахунки такі були проведені з 1 березня, і в березні вже були виплачені підвищені розміри пенсії. Розмір такого підвищення визначався індивідуально, у кожного пенсіонера він різний, залежить від кількості років страхового стажу і від заробітної плати, яка є в пенсійній справі. Пані Наталі, ми знаємо, що перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам відбувся у квітні, тож за які місяці пенсіонери зможуть отримати підвищені пенсії і як, власне, буде здійснюватися виплата заднім числом чи у який спосіб? Так, я згадала перерахунок з 1 березня. Наступний перерахунок, який передбачений законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це перерахунок, автоматичний перерахунок без додаткового звернення, який проводиться з 1 квітня кожного року. Такий перерахунок проводиться тим пенсіонерам, які продовжують працювати і які на 1 березня поточного року, коли проводиться перерахунок, набули відповідний стаж. Тут може бути два варіанти проведення перерахунку. Перший – це коли пенсіонер відпрацював на 1 березня не менше, ніж 24 місяці страхового стажу. І тоді тут вибирається більш доцільний варіант або тільки по стажу, або по стажу і по заробітній платі, якщо це вигідно пенсіонеру. І друга ситуація, другий варіант – це коли пенсіонер може відпрацювати менше 24 місяців стажу, але уже після попереднього перерахунку або призначення пенсії пройшло не менше, ніж 2 роки. В зв'язку з тим, що до пенсійного фонду надходить звітність саме до персоніфікованого обліку щоквартально, і за перший квартал таку звітність ми отримали в квітні, на початку травня, то перерахунок проводився в травні місяці. І для уже при нарахуванні пенсії, при підготовці відомостей на виплату пенсії на червень місяць. Тому саме ті пенсіонери, які мають право на таке підвищення, вони отримають пенсію в підвищених розмірах у червні, але з поверненням і з доплатою з 1 квітня. Результати перерахунку. Перерахунок проведено 57 тисячам пенсіонерів. І середній розмір підвищення склав майже там 160 гривень. Але хотіла б ще тут зазначити, це ми ведемо про автоматичний перерахунок і невелика кількість, якби можливо, попала під нього. Але у нас взагалі в області більше 200 тисяч працюючих пенсіонерів. Тому ті пенсіонери, які відпрацювали, наприклад, 24 місяці і мають право на перерахунок не на 1 березня, наприклад, на 1 червня, на 1 липня, вони тоді звертаються до пенсійного фонду, не чекають наступного року, квітня, а звертаються з відповідною заявою до пенсійного фонду, і ми такий перерахунок працюючим пенсіонерам проводимо
отримуємо саме за заявою. Тобто ніхто поза увагою не залишається? Ні, ніхто не залишається. Хто ще може розраховувати на підвищення пенсій, окрім, як ви сказали, працюючих пенсіонерів влітку? Влітку з 1 липня передбачається і ще один такий перерахунок, такий спеціальній категорії. Це пенсіонерам, які отримують пенсію по закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування і про наукову і науково-технічну діяльність. Це, знову ж таки, індексація цих пенсійних виплат. Оскільки та постанова, про яку я говорила, і де з 1 березня була проведена індексація по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, і по Чорнобильському закону, то цій категорії передбачено, що такий перерахунок на той коефіцієнт 1,197 буде проведено з 1 липня. І хотіла б зазначити про те, що ці категорії, яку я назвала, уже давно не проводились ніякі перерахунки, і дуже багато тих державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, і наукових працівників уже якби перейшли і на пенсію за віком на загальних підставах, на закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і на них уже поширювалися ті норми і ті індексації, які були передбачені цим законом. Зараз для них ситуація зміниться, покращиться. А от якою буде доплата і від чого залежить її розмір? Доплата, як я вже говорила, індивідуальна. При будь-яких перерахунках, які ми проводимо, доплата залежить від складових, ті, які є в пенсійній справі. Якщо говорити про державних службовців, про органів посадових осіб місцевого самоврядування, це також буде залежати від того розміру пенсії, який отримує, який буде підвищуватись на відповідний коефіцієнт. Знову ж таки, мінімальний розмір підвищення 100 гривень, максимальний 1500, але все це проводиться в межах максимального розміру пенсії. Максимальний розмір пенсії у нас на сьогодні складає 20930 гривень. 20930 гривень – максимальний розмір пенсії. От мені цікаво, чи підлягає перерахунку максимальна пенсія, чи це вже постійна величина? Якщо от ми говоримо про ті перерахунки, які зараз відбуваються, так, в межах максимального розміру. Але максимальний розмір пенсії встановлюється на рівні 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. На сьогоднішній день такий розмір складає 2093 гривні, тому це 20930. Якщо і такий розмір був встановлений з 1 грудня минулого року, до 1 грудня минулого року прожитковий мінімум складав 2027 гривень, тоді максимальний розмір був 20270. Тобто з підвищенням розміру прожиткового мінімуму змінюється і розмір максимальної пенсії. Але я знову ж, коли ми починали розмову з вами, говорила, що в цьому році не змінюється розмір прожиткового мінімуму. Тому і максимальний розмір пенсії залишається в цьому році, залишається на тому рівні, який було встановлено з 1 грудня. При зміні розміру прожиткового мінімуму буде перерахований і максимальний розмір. Давайте зараз поговоримо ще про такий вид пенсії, як пенсія по інвалідності. Її розмір перша залежить від групи, якщо я правильно розумію, перша, друга чи третя. От який порядок призначення такої пенсії і чи планується їх підвищення найближчим часом? Так, пенсійний фонд призначає трудові пенсії, це пенсії за віком, пенсії по інвалідності, пенсії в разі втрати годувальника, пенсії за вислугу років. І, звісно, що і право на призначення пенсії по інвалідності має особа з інвалідністю, яка має відповідний страховий стаж в залежності від віку. Тобто є відповідна шкала, і, наприклад, в 37 років, якщо настала інвалідність, це 7 років необхідно, якщо в 38, наприклад, 8, тобто є відповідна шкала. І також, звичайно, що розмір
такої пенсії залежить від групи інвалідності. Ну, поговоримо зараз про загальне захворювання. Ці пенсії призначаються також по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. По першій групі це 100% від розміру пенсії за віком. Друга група – це 90% від пенсії за віком, умовно розрахованої. І третя група – це 50% від розміру пенсії за віком. І на ці пенсії також поширюються всі ті перерахунки, підвищення, і про які сьогодні ми говорили, і індексація, і перерахунок працюючим пенсіонерам. Ці пенсії також підлягають цим перерахункам. А от на які доплати можуть розраховувати пенсіонери старші 70 років? Можна, якби старші 70 років, я б розділила б на таких три групи. Це від 70 до 75, від 75 до 80 і 80+. Оскільки іще із квітня 2020 року перша категорія – це були пенсіонери, які досягли 80 років і старші, отримали щомісячну компенсаційну виплату в розмірі 500 гривень. Вона на сьогоднішній день складає 570 гривень. З жовтня 2021 року встановлена була виплата щомісячна пенсіонерам у віці від 75 до 80 років. Це на той час було 400 гривень. Зараз з урахуванням індексації минулих років ця сума складає 456 гривень. І з 1 жовтня минулого року було встановлено особам у віці від 70 до 75 років таку щомісячну виплату 300 гривень. Але є певна тут особливість, ці доплати встановлюються в межах розміру пенсії, який не перевищує розмір середньої заробітної плати за 2020 рік, а це 10 340 гривень. Виплати ці проводяться щомісячно, і при досягненні пенсіонером відповідного віку, з моменту досягнення, робиться перерахунок пенсії, і надалі пенсія виплачується з урахуванням цієї виплати. Пані Наталія, люди звикли отримувати пенсію в конкретний день, а от чи планується в найближчий час змінювати дату виплати? Ні, таких планів немає. І визначено, і довгий час ми так працюємо, і так постійно є, що виплатний період розпочинається 4-го числа місяця і до 25-го числа кожного місяця. І пенсія в травні, наприклад, в травні виплачується за травень, в червні – за червень. Тобто виплата пенсії, фінансування проводиться своєчасно і в той виплатний період, який визначений законодавством. Пропоную поговорити про тих, хто планує незабаром стати пенсіонером. Який необхідний розмір стажу для призначення пенсії у 2023 році? І от кількість страхового стажу, він змінюється щороку? Ну, я б, мабуть, почала б з того, що таке страховий стаж. Страховий стаж – це період, протягом якого застрахована особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і роботодавець за неї сплачує відповідні страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Мінімальний страховий внесок на сьогоднішній день у нас складає 1474 гривні. Це 22% від мінімальної заробітної плати 6700. Для того, щоб призначити пенсію за віком в цьому році, в 23-му, необхідно мати не менше 30 років страхового стажу. І поступове збільшення страхового стажу для призначення пенсії розпочалося з 18-го року, кожен рік на рік збільшувалось, і планується ще до 28-го року поступове збільшення кожного року на один рік. І в 28-му році, уже для того, щоб призначити пенсію за віком, необхідно буде мати 35 років. Хочеться чомусь запитати, чому не може бути навпаки, щоб розмір страхового стажу зменшувався з кожним роком? Ну, справа в тому, що раніше в законодавстві був період, коли і не менше 15 років необхідно було для призначення пенсії. А з 18-го року вже відбулися певні зміни. В 18-му році необхідно було мати не менше 25 років і до 28-го року. Тобто, і ще раз повторюю, у 28-му році не менше 35 років, незалежно від того, чоловік, жінка,
На пенсії чоловіки, жінки, до речі, йдуть в якому так, віці? Так, і чоловіки, і жінки йдуть на пенсію при досягненні 60-річного віку. Але от ще хотіла повернутися до страхового стажу. Для того, щоб призначити пенсію в 60 років, необхідно буде мати от той стаж, про який я вже озвучила. Але одночасно також передбачено, що особи можуть вийти на пенсію і в 63 роки, і в 65 років при меншій тривалості страхового стажу. Наприклад, у 23-му році, якщо у особи стаж складає від 20 до 30 років у цьому діапазоні, то пенсія може бути призначена в 63 роки. Якщо, наприклад, від 15 до 20 років людина має стаж, то це в 65 років. Тобто право матимуть і при меншій тривалості стажу, але вже при досягненні більшого пенсійного віку. А от чи враховується до страхового стажу догляд за особою з інвалідністю, період догляду? Є така норма. Враховується період догляду за особою з інвалідністю першої групи або за особою, яка досягла пенсійного віку і за висновком, за медичним висновком, якби потребує постійного стороннього догляду. Але теж є відповідні умови для того, щоб призначити, для того, щоб врахувати цей період. Особа, яка доглядає за інвалідом або людиною пенсійного віку, який потребує постійного стороннього догляду, повинен бути працездатного віку, не працювати в цей період і одночасно в управлінні соціального захисту отримувати відповідну допомогу або компенсацію саме по догляду. При призначенні пенсії, ви сказали, особливу увагу звертають на кількість страхового стажу. А от як впливає розмір заробітної плати на розмір майбутньої пенсії? І от який період заробітної плати враховується при призначенні пенсії? Формула обчислення розміру пенсії саме складається із двох таких основних показників. Це страховий стаж і коефіцієнт заробітної плати. Так, про страховий стаж ми поговорили, що має теж велику роль і при визначенні права на пенсію. А заробітна плата теж має достатньо велике значення при обчисленні розміру пенсії. І, звичайно, чим більший розмір заробітної плати, тим буде і більший розмір пенсії. На сьогоднішній день заробітна плата при призначенні пенсії, заробітна плата в обов'язковому порядку враховується за період з 1 липня 2000 року і по сьогоднішній день. Тобто це обирається, на сьогоднішній так, якийсь період. Береться повний період. Я знову ж таки наголошую, що це, якщо там раніше колись було тільки 5 років, уже починаючи з 2004 року враховується період з 1 липня 2000 року. Сьогодні 23-й рік, це практично 23 роки. Але за бажанням іще особи, яка звертається за призначенням пенсії, додатково до цього періоду може бути врахована заробітна плата за період до 1 липня 2000 року, якщо це вигідно, якщо була висока заробітна плата у цієї людини, то тоді цих 5 років плюсуються до того періоду, який ми враховуємо в обов'язковому порядку з 1 липня 2000 року. У нас небагато зовсім залишається ефірного часу. От якщо особа має право на декілька пенсій одночасно, то скільки пенсій їй буде нараховано? Тільки одна. Якщо, наприклад, ми говорили з вами за пенсію за віком, за пенсію по інвалідності, наприклад, людина має право, отримує пенсію по інвалідності, досягає пенсійного віку і бажає перейти на пенсію за віком, відбувається перехід, виплата пенсії по інвалідності зупиняється, а призначається пенсія за віком. Якщо людина, ми теж говорили, і закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і закон про державну службу, наприклад, особа має право на пенсію і по одному закону, і по іншому.
Також враховується тільки той варіант, який найбільш доцільний для людини, де більший розмір пенсії. І, звичайно, що пенсіонер отримає тільки одну пенсію. Дякую вам, пані Наталі, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за роз'яснення та інформативну розмову. Наталія Корнійчук, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області, сьогодні була в гостях у студії. Говорили ми про перерахунок пенсій влітку 2023 року. Це все на сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося вже у п'ятницю.